Окей. А то є ще один. Такий моцний. Ой, який красун. Ой, який файнюцький. Конішка міцна. О, рибна пара. Білий грибів. Я тепер йду, і то видно вершини гір, білий сніг, тому такий вітер холодний, я аж в руки замерз. Вітаю, сьогодні у нас є 17 жовтня. Зима так все ближче. Багато більше листя впалого. Вночі опускається так до нуля, мінус один температура. Ну зараз так є десь 2 градуси тепла. Так прохолодно. Але добре ходити, комфортно. Сьогодні йдемо на свої рідні місця. Подивимось, що там є. Але я вже бачу, тут прям ось на стежині. Ось так стежина йде. І на самій стежині, як бачите, росте такий чудовий білий гриб. Ну, якщо такий початок, то я думаю, цікаво. Вони є, ростуть, як бачимо. Так несподівано на стежці. Думаю, буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Такий для початку. Файний. О! А ось бачу ще один красунчик. Ой, який. Ой, який файний. Конішка. Міцна. Дуже файний початок. Такі файні білі гриби. Далі буде. О, то є ще один. Це вже такий більш спілий, але ще добрий. Як принюхується, вишукує. Я пройшов, ну я знаю, 7-8 кроків. І яка рибна пара білих грибів. Чудові такі гриби. Але ось бачите, по кругу шапочки в кінці такий білий ободок такий. Бо ось як тут немає такого. Ось. А тут такий чітко видно. І це саме на цьому місці. Тільки я такі гриби знаходжу. Я вже їх тут запам'ятав. З такого ніби спідничка. Але що за гриби? Така чудова пара. Добре, йдемо далі. Я так кілька кроків пройшов. Йойки. Файнюцький. Дуже файні гриби тепер. Так. Восени. Ці саме пізні такі вже осінні. Вони такі міцні, тверді. Чистенькі. Дуже файні. Так трошки темновата зйомка, але то сонечко зараз підніметься вище, то буде краще.
О, там далі, там ще один є. Окей. О, такі чудові грибочки для початку є. Йдемо далі. Такий біленький. О, то є ще один. Прям такого мухомора. О, такий прихований клубочок. Біленький. Ще один. Такий біленький. Конишка. Який чудовий гриб. Ножка міцна. Листя вже так опадає. О, найка прибіг. Довгенько десь не було. Це найка робота. Він пробігав і зачепив. Такий файний гриб. Ой, який файнюцький. Такі в листочках. Добрий. Да. Риби дуже файні тепер. Я бачу. Така краса серед опалого листя. Файний такий. Я її не бачу. Ще один є. О, там далі бачу ще. О. О.
який красун. Чудовий. Це вже такий спілий. Подивимося до нього. Файненький такий. Шукує. Бочок. Окей. А то є ще один тут. Такі файні два. Ось опенькі. Такий файний, таким бережком. Чудовий гриб. Такий моцний. Такий білий. Колобок. Такий біленький. Файньоцький. Він чекав на мене. Чудовий гриб. О, це сьогодні нам попали перший раз опеньки. Краса така. Я їм дуже радий. Черижики попадають. Ой, який. Май клазають. О, який тут. Такі чудові.
сімейка. Які чудові. О, які. Я їм дуже радий. Бо у нас якось того року, можна сказати, взагалі я й не бачив у лісі. От вже так попали. Чудові. Такими купами ростуть. О, чи є молоді. Це я вже заберу. А ті не лишаються. Ну, як листочки вже падуть. Така осінь. Чудові рижики. Такими кубками ростуть. О, скільки їх тут є. Такі чудові. О, ще молоді підростають. На сьогодні так достатньо. Будемо завершувати сьогоднішній похід по гриби. Походили достатньо. Найк набігався. Сьогодні був чемний. Без пригод. То я дуже радий. Є у нас сьогодні ось такий результат. Білих грибів. Гриби дуже файні. Їх нема так масово. Але вони дуже такі, ну, гриби, такі чудові, файні гриби, файний результат. Натрапив сьогодні, рижиків зібрав. Ну і що? Сьогодні зібрав опеньків. Це за довгий час. Того року взагалі їх не було. А це цього року, ну, небагато в одному місці. Я так попав на них, то так трошки зібрав, то я дуже радий їм, бо якось... Нема. То все білі, рижики попадають, а опеньків якось дуже у нас так. І то я сьогодні ходив по лісі, ніде їх не бачив. В одному місці то так зібрав. Ну, є сьогодні такий чудовий результат. Вам дякую за перегляд, що зі мною, за ваші файні коментарі. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.